Постійний розвиток електронної комерції, перехід більшої частини суспільства на купівлю товарів у інтернеті та великий попит на актуальні речі та продукти, зокрема пов'язані із війною. Саме такі аспекти спричинили ріст шахрайства через соціальні мережі та онлайн. Спочатку повномасштабної війни в Україні шахраї відкрилися у лапках нове вікно можливостей. Це вони користуються емоціями людей, зокрема співчуття, страху, а також їх скрутним становищем, в тому числі і матеріальним. Якщо зупинитися конкретно на нашому регіоні, то впродовж 5 місяців цього року співробітники поліції зареєстрували 1143 кримінальні правопорушення, передбачені статтею 190. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то кількість заяв збільшилася на близько 5 сотень. Популярною схемою для шахраїв стало створення фіктивних оголошень про продаж товарів у інтернет-магазинах та соціальних мережах. Другий вид – це телефонні дзвінки від шахраїв, у яких останні представляються представниками банку або служби безпеки, повідомляють потерпілих про спроби здійснення атаки на карткові рахунки останніх, викрадення з нього коштів, необхідності продовження дії кредитної картки з подальшою перспективою отримання реквізитів цих банківських карток, пін-кодів, CV-кодів, дати терміну. Так само у своїй діяльності шахраї користуються способом, який має назву фішинг. Це вид шахрайства, який відбувається з використанням фішингових сайтів, коли зловмисники копіюють сайти, використовуючи їх схожі імена, аналогічний дизайн. Зокрема, це можуть бути як платформи оголошень, сервісу, обміну валют, служб доставки або інших ресурсів, на яких користувачі вводять дані карток для оплати. У 236 справах вже довершили досудове розслідування та обвинувачені у шахрайстві постали перед судом. Крім того, є успішні затримання шахрайських груп, які обманювали людей на продажі військової амуніції, криптовалюти та інших актуальних товарів. Поліцейські розслідують, затримують і притягують до відповідальності шахраїв, і ми робитимемо це і надалі. Зараз для нас важливо, щоб наші громадяни були максимально обізнані з правилами безпеки. Під час брифінгу нагадали про найважливіші правила, дотримання яких не дасть шахраям жодного шансу когось ошукати. Має бути сильний код, пароль, не потрібно його, щоб він не повторювався у вас на декотрих, декотрих облікових записах. Бажано, наприклад, якщо ви здійснюєте онлайн купівлю із різних площадок, ні в якому випадку, предоплату бажано не давати, не переходити ні по яких посиланнях, тому що є безліч клонів сайтів. Звертати увагу на URL посилання самого сайту, бо може писати, наприклад, там olx.2.com.ua, і це вже буде сайт, на який ви перейдете, і звідти ви, люди свої дані вбивають банківських карточок. Поліцейські закликають закарпатців бути уважними, розважливими та завжди діяти з холодним розумом, щоб уберегти себе від будь-яких шахраїв. А у випадках, які насторожують, звертатися до поліцейських, які завжди готові прийти на допомогу.